Чесно кажучи, я по життю ніколи не задумувалась, що я жінка. Ні, я маю на увазі, це не те, що там, знаєте, там специфічний якийсь момент. Я задрафтила закон перший відносно відпустки 10 днів під час воєнного стану. Ви ж розумієте, що 10 днів за рік я розумію, але потім ми розширили. Мало. Треба далі, щоб фактично з пелюшок людина, мілітаризаційна складова була складовою свідомості. Щодо Єрмака, як ви з ним пов'язані? Це все інтриги, знаєте, це ж не важливо, і людям це не важливо. Я не є чиїмось ротом або, так сказати, транслятором. Залужний міг стати Супрун. Але цього не відбулося, і ми втратили час. Вітаю! Це військовий подкаст на Громадський ток. Я його ведучий Сергій Гнезділов. Сьогодні четвер і особливий випуск «Плюс-плюс» подкасту. Дякую, що залишаєтесь з нами. Сьогодні у нас в студії Мар'яна Безугла, екс-військовослужбовиця Збройних сил України, яка була мобілізована в 2015 році і проходила військову службу. Вона про це детальніше розкаже. Нині діюча народна депутатка від фракції «Слуга народу» і заступниця голови Комітету з національної безпеки. Оборони та розвідки. Оборони та розвідки Верховної Ради України. Вітаю, пані Мар'яна. Вітаю. Радий, що ви погодились на це інтерв'ю, тому що дуже часто народні депутати уникають будь-якої комунікації і намагаються якось так обережненько піти від публічності. Я апологет взагалі прямої комунікації, ви знаєте, я веду блог, а тим не менше робила таку свідому перерву десь на рік собі щодо будь-яких інтерв'ю, хто б не звертався. А тим не менше, ну, за цей місяць вирішила трошки розкритися, відповідно ми тут. У 2015 році ви потрапили в Збройні сили, були мобілізовані, як про це каже Вікіпедія. Так. Що це був за процес? Як так сталося, що ви, жінка, в 2015 році були мобілізовані до структури? І що ви робили там? Чесно кажучи, я по життю ніколи не задумувалась, що я жінка. Ні, я маю на увазі, це не те, що там, знаєте, там специфічні якісь моменти, а відносно того, що ти просто людина, там народилася, отримуєш досвід, вчишся, робиш те, що тобі цікаво, що можливо, і т.д. і т.п. І двох варіантів громадян в Конституції немає. У нас є один варіант – громадянин України, ну, громадянка України, але це абсолютно однакові права та обов'язки. Тому особливо щодо захисту батьківщини, якщо ми спираємося на Конституцію. Але, чесно кажучи, сказати, що я там була суперсвідома в 2014 чи 2015 році, ні. Ну, і взагалі специфіка там, знаєте, любила готику, пауер-метал і взагалі. Коротше, трапилось все дуже банально. Мені принесли повістку. І я її навіть опублікувала, тобто там були коментарі, що жінкам не носили повістки. Не знаю, мені принесли, там вона була написана повістка. У вас була військова кафедра? Так. Саме тому вам її принесли? 5 років військової кафедри, офіцер. Ця повістка була на уточнення даних. Чесно, я навіть не розбиралася, який це варіант повістки. Я її отримала і, знаєте, то був такий стан ще, чесно кажучи, майже суцільного розчарування. Ну, уявіть, там, 15-й рік, початок, да, пройшов Майдан, це все, політичні всякі процеси відбулися. Бачиш, що динаміки сильно тут, ну, не чекати. І я вже тоді оформила документи, до речі, про це писала, оформила в Сполучених Штатах, і в мене, і вже думала, там були попередньо призначені так звані STEPS. STEPS – це екзамени на клінічну практику. Тобто ти спочатку підтверджуєш освіту, а потім, ну, я лікар за освітою, відповідно, і військова кафедра. Ну і тоді приносять цю повістку, мабуть, ще спрацював такий комплекс вини, що я вже забила на цю країну, якщо збираюся виїжджати. І я просто взяла цю повістку, пішла уточнити дані в ТЦК, і вони такі: ви нам підходите? Я так: добре, підходимо, ідіть на медичний огляд. Пройшла медичний огляд, і так уже трапилось, за кілька днів була в учебці. Сленгова назва, але тим не менше. І знаєте, по тим десь 1,3 місяці в мене взагалі була служба, порівняно з тим, що я бачила вже далі в 22-му році, просто перебуваючи з військовими, уже, ну, від комітету, ну, це
не порівнювано реально, тому що, по-перше, звичайно, я ж не пішла там снайпером або артилеристом, да? Тобто це була офіцерська посада, лікарська. І, відповідно, це була служба в бригаді. Беручи до уваги, що спеціалізація в мене внутрішні хвороби тоді була і загальна практика сімейна медицина, потім я ще отримала організацію управління охороною здоров'я, то це, крім того, це навіть було не акцент, як, знаєте, у хірургів або анестезіологів, стабілізація невідкладного пораненого, переважно це були саме внутрішні хвороби. Тобто це при цьому ви уявляєте, там, 15-й рік, стан наших Збройних сил, які умови, тобто це було багато пневмоній, це було багато різних загострень хронічних захворювань, це були різні, в тому числі бійки, і от ти це все розгрібаєш, лікуєш, робиш блокади, там, даєш антибіотики, задуваєш, так сказати, аватарів. Тобто ви в певній бригаді проходили службу як лікар, медичної частини? Так, в медичній роті, і також ще певний... А що це за бригада була? 128-ма в батальйоні. Але потім змінилися ще обставини, тому що 15-й рік, це потім поступово вже йшов спад. Да? Умовна стабілізація ситуації, назвемо її так, і в той же час почали завозити різну допомогу. Тобто розвивалися контакти з нашими партнерами, зокрема за медичним напрямком. Відповідно, до нас завезли експедиційний госпіталь ЕМЕЦ, так званий, Basic. Це госпіталь на рівні роль 1, роль 2 за класифікацією. Що це значить? Це фактично великий стаб-пункт. І, відповідно, це був такий перший випадок, коли я зіткнулася з інституційною проблематикою, скажімо так, нашої військової машини. Спробую пояснити, чому. Американці погоджують цей ЕМЕЦ. До речі, ви можете загуглити, там ця історія, скандал з ЕМЕЦ є. Відповідно, вони надають нам такий величезний стаб-пункт з хірургічною складовою, і також медикаменти, всі це постачання, принаймні на 18 місяців, наскільки я пам'ятаю. І кажуть, давайте ми це все надамо з подальшою перспективою до постачання, тобто ми будемо підтримувати цей ваш підрозділ стабілізаційний, який буде діяти в зоні бойових дій, поруч, щоб максимально зберегти життя на шляху евакуації, стабілізувати пораненого. Підберіть команду, щоб вона була англомовна, і ми її навчимо, ми проведемо її злагодження, і потім знову ж таки будемо підтримувати. Що роблять наші? Вони там дивляться, по мобілізованих, хто знає англійську, криче, хтось там це все стягують. І показують, це наша команда, вони будуть працювати, будь ласка, навчайте. Проводяться курси, там всі прапори, передача, американці їдять, нас розпускають. А госпіталь на склад. Відповідно, я попала в цю команду, у мене вільна англійська. Але тим не менше зачепилась, умовно кажучи, як. Я подивилася, що тут все відбувається, і почала в міру своїх можливостей і розуміння намагатися щось організувати, щось допомогти. До того ж виявилося, що із 2 управлінь, які там займалися медичним забезпеченням, одне на рівні Генерального штабу, одне на рівні Міністерства оборони, знову ж я виявилася однією єдиною англомовною істотою, офіцером. Тому, так трапилося, що вже за пару місяців я відповідала за міжнародний напрямок в Генеральному штабі по медицині, як прикомандирований офіцер. І там зразу пропонувала, давай там на майорську посаду, кар'єра, бла-бла-бла. Я відмовилась. Була як прикомандирована, тобто там закінчився певний такий, не знаю, якщо це цікаво, от ви так запитали, спогади відкрились, певний такий період по мобілізації, як завершився, не вибрала військову кар'єру. Чесно кажучи, в тому середовищі не хотілося служити.
І відповідно, але в той же час в Міністерстві оборони за підтримки британського Міністерства оборони і там була канадська програма, тощо розвивалася напрямок оборонного планування. Розвивався, був так званий проєктний офіс реформ, зокрема за підтримки британського Міністерства оборони. І я в цю програму попала, вони прийняли концепт, що потрібно удосконалювати оборонне планування по медичному напрямку, відносно того, що треба об'єднувати спроможності медичного напрямку під єдиним керівництвом і, звичайно, формувати так званих бойових медиків і робити для них програми навчання. І, відповідно, тоді ці всі проекти закінчились тим, що ми створили військово-облікову спеціальність бойовий медик. До цього не було. І, до речі, це одна із таких складових наслідків того, яким чином розвалювали Збройні сили конкретно під контролем росіян до 2014 року, коли до вторгнення Росії, ми всі пам'ятаємо, що це 10 років, то закрили школу санітарних інструкторів. То навіть яка там була якась постсовкова, так сказати, система, і ту прикрили. Тобто ми вступили в 2014 рік, що у нас не було на тактичному рівні нікого системно, хто міг би рятувати поранених. Прокоментували лікарів, там, коротше, вплоть до доволі одіозних випадків, коли вузькопрофільні спеціалісти, вони виконували функції теперішнього бойового медика тощо. Було різне. Тому що створили цю військово-облікову спеціальність, створили центр підготовки бойових медиків 205-й, і далі були ще ряд підпроєктів, і врешті-решт це завершилось створенням КМС. КМС, директива була підписана вже коли пішла в парламент. І в парламент же ж попала, відповідно, зокрема через рекомендація в цю. Там ще була така система ліфт, ти подаєш документи, тобто там цікаво було, в залежності від регіонів. Про те, як ви потрапили в парламент, ми ще поговоримо. Коротше, але рекомендація в мене була від генерала Хоменка, а він же ж очолював КМС в процесі цієї трансформації. Що вийшло, з одного боку, так об'єднано, і ви знаєте, що командування медичних сил існує, тобто вони вже не пишуть з 4-го на 5-й поверх, невідомо хто за що відповідає. Але ми не можемо сказати, що система медичного забезпечення ідеальна. В той же час ми не можемо це сказати про все, що в Збройних силах. Тобто система Збройних сил не реформована. Є окремі кластери, і це був мій первинний досвід. Так, він був специфічний, медичний, так? Але тоді вже я стикалася і працювала щодо загальних аспектів оборонного планування. І далі, вже в парламенті я стараюсь все-таки розтормошити, так сказати, щоб у нас зміни були скрізь. І мало того, це ще розширилося питання не тільки сектору оборони, а це сектор національної безпеки і оборони. Зрозумів. Є питання щодо вашої сім'ї, вашої родини. Ви народились в прекрасній повній сім'ї, матір у вас лікарка, батько... Патологоанатом. Так. А батько, якщо вірити в Вікіпедії, він доволі багатий бізнесмен. Чи пов'язаний він з Єрмаком? Багато хто пише, що він на хорошому рахунку у пана Єрмака. І чи взагалі є оця комунікація вашої родини, в першу чергу, з Єрмаком і особисто вас з Єрмаком? Дивіться, моя родина не має ніякого відношення до моєї кар'єри. І при цьому, якщо ще до мобілізації, відповідно, я була в медичному університеті, там вчилась на відмінно, потім пішла писати дисертацію в Державне управління справами, там був мій науковий керівник, то після мобілізації весь зв'язок моєї кар'єри з родиною повністю обірвався. Тато, мама ніколи не бачили вживу Єрмака і з ними не знайомі. Вони знають його тільки з новин. Все.
Тобто, і мало того, я пам'ятаю, хтось мені писав, що мати працювала в університеті, коли я вчилась. Ні. Якщо ви подивитесь на хронологію, то навіть це неправда. Тобто, в мене була я просто вчилась в Богомольця без її участі і без того, що вона була тоді якимось чином на посаді. При цьому, чесно кажучи, в мене не зовсім прості з ними стосунки, тому що, умовно кажучи, їхній компас трошки зламався, коли мене мобілізували, тому що в мене було цілком зрозуміле життя, золота медаль в гімназії, цей червоний диплом в Богомольця, медична освіта, стабільна робота, дисертація кандидатська. І потім дочка каже, мені принесли повістку, я піду в армію. І все. Звісно, вони там бачили, що в мене буде сім'я, діти, подорожі, медична кар'єра, потім докторська. Все це накрилося мідним тазом, тому, зокрема, стосунки з батьками непрості. Непрості, звичайно. Тому, але бо я описала ту ідеальну їхню картину, і зараз екстремальну кар'єру протягом останніх 10 років. Зрозумів. Це, на жаль, в нашій країні багато в кого так переламали життя, і ми часто не відповідаємо тому, що запланували нам наші батьки. Так, мало того, моє життя – це війна. Тобто, після того, як принесли повістку, все моє життя зв'язане з тими чи іншими змінами, що стосуються нашої боротьби. Все. Щодо Єрмака, як ви з ним пов'язані? Багато хто звинувачує вас в тому, що ви його голос, і ви кажете ті речі, які вам кажуть казати в Офісі Президента. Дивіться, знаєте, це, що я спостерігаю, людям дуже важко в нашій політичній культурі, і те, що ми з вами згадували про, так сказати, превалювання лідерських проєктів, сприйняти суб'єктність політика. Будь-якого. Будь-якого. Знайома я з ним? Звичайно, знайома. Але я не є чиїмось ротом або, так сказати, транслятором і т.д. і т.п. Я постійно сперечаюсь і всередині, і назовні. Але сприймати цю суб'єктність людям дуже важко. Надзвичайно важко. Я з цим постійно стикаюсь. Дивіться, вони не вірять, в принципі, в існування будь-якої суб'єктності. Будь-якої суб'єктності. Але попробуйте зрозуміти. Це дійсно впливає фактор, що якщо ми не будемо мірятися, у когось більший досвід, менший, військовий і т.д. і т.п. Але коли ти у всіх військових, і я через це теж пройшла, у тебе якась з'являється психологічна готовність, що ти готовий померти. І от коли ця готовність, такий ключик відкривається, все-таки оцей момент всіх інших соціальних якихось загроз, розборок, проблем і всього іншого. Вони сприймаються зовсім інакше. Другорядними такими, так. І це може піти в деструктивне русло, якщо це вигорання тощо, а може в тій чи іншій мірі конструктивне. Плюс-плюс подкаст збирає на FPV-дрони для 56-ї Маріупольської бригади, бійцем якої я є. Не забувай донатити, бо цим ти наближаєш нашу перемогу. З змін, те, що трапилося останнім часом, на мою думку, це мало трапитись дуже давно. На жаль, це ось буквально на днях трапилось, БЗВП, базову військову загальну підготовку, нарешті унормували і сказали, що вона має бути абсолютно для всіх громадян, і навіть не розрізняли по якомусь статевому признаку. Тобто і дівчата, і хлопці проходять БЗВП. Дівчата, на жаль, за бажанням. Я була прихильником більш жорсткої моделі, щоб абсолютно всі проходили БЗВП. Мало того, звичайно, ми значно більша країна по типу, якщо згадувати Сингапур, що це місто-країна, але у них є цікаво, що у них немає непридатних. Тобто мається на увазі, що всі мають якийсь військовий вишкіл, мають мати якусь військову альтернативу. Тому що якщо країна захищає свої інтереси і вона має складне навколо середовище, зараз у них трошки помінялося, особливо коли там було, то відповідно це питання мобілізації нації. І будучи одним із ініціаторів взагалі законопроекту про мобілізацію, проходження служби, рекрутинг тощо, з самого початку наполягала на моделі відновлення
відміни строкової служби, ви знаєте, це трапилося, так, це і впровадження цієї базової військової служби. Але ще більш жорсткої моделі. Ми маємо пройти до ізраїльської складової, щоб всі громадяни пройшли військовий вишкіл. Треба далі, щоб фактично з пелюшок людина, мілітаризаційна складова була складовою свідомості, щоб навіть уже діти я з вами не боялися погоджуюсь, цього. але в такому разі, про БЗВП я з вами абсолютно погоджуюсь, що дійсно це має бути більш жорстка модель. Сьогодні в парламенті СН має більшість, і вони без проблем можуть прийняти цей закон. Так, але ж це питання ментальності. Дивіться, парламент – віддзеркалення суспільства. І оце все бла-бла-бла, що у нас в парламенті, це те, що відбувається. Подивіться, як реагують люди. Закон 7351, який ви писали в співавторстві на початку війни. Зараз ви позиціонуєте себе як людина, яка дійсно слухає військових. Це який, нагадайте? Зараз нагадаю. Яка слухає військових, яка багато робить для захисту прав військовослужбовців. Але... Нічого, я не позиціоную. Тим не менш, ви кажете про це постійно в своєму блозі. Закон 7351 про дозвіл на розстріл військовослужбовців командирами. На використання зброї командирами. На використання зброями, але по факту це була спроба повернути смертельну кару в Україну. Абсолютно не згодна. Дивіться, це була є в законі, діючому законі про національну поліцію ця норма, що якщо там виникає ситуація, яка загрожує життю і здоров'ю інших військовослужбовців, верніше, поліціянта, від діючого поліціянта, то командир може застосувати зброю. Ця норма діюча. В законі про національну поліцію вона ні в кого не викликає застережень. І до мене звернулося тоді військове керівництво, про яке я не раз говорила, саме безпосередньо військове керівництво, це Залужний і його заступники. Відносно того, що, будь ласка, зареєструйте, у нас було навіть менш формальне спілкування, зареєструйте відповідний закон, такий же, як в Національній поліції. І я зареєструвала. Чесно кажучи, тоді, в 22-му році, був період оцього всього тотального спротиву, що я в тому числі і я не сильно задумувалась. От військові попросили, зареєструвала. Так же було по бойовому імунітету. В принципі, зараз можна сказати, що він... Неформально існує. Да, питання в тому, що можна було б кращу версію бойового імунітету прийняти, тому що, виходить, у нас є проблеми з відповідальністю командирів за рішення. З одного боку, вони мають бути захищені в процесі прийняття військового рішення, з іншого боку, має бути відповідальність, тому що у нас, виходить, солдати несуть відповідальність, а жодного комбрига або комбата за ті чи інші рішення ніяк нічим не притягнено. Чому? Притягують зараз, наприклад? Оце я зараз. Знаю командирів, дивіться, які... в 24-му році там почалась певна така динаміка. Тому такі ж було, попросили зареєструвати створення цілого виду ракетних військ і артилерії. Зареєструвала. Потім вже одумались, відкликали цю ідею. Тобто було ряд таких ідей. І що в 22-му році, що в більшості в 23-му я мовчала. Тобто, коли питали, не посилалась на військових. В силу того, що це була якась солідарність. Я ж потім розказувала відносно динаміки, коли наростали протиріччя, і наростало розуміння відносно того, що якщо ми не будемо струшувати систему Збройних сил, зокрема, і добиватися цього розкапсуляції, розвитку, асиметричного розвитку, то нам торба. Тому я врешті-решт вийшла в публічну комунікацію. Але знаєте, навіть коли по тій публічній комунікації з Залужним, я про це писала, це наростало, поки воно не дійшло до певних... Давайте повернемось трішки. Почнемо з того, як відбувалось взагалі ваше знайомство з Залужним, та? Ви ж спочатку дружили, ви, в принципі, нормально комунікували? Так, я про це все писала, і це правда. Познайомив нас Арестович, відповідно, він же ж рекомендував, там і ще був є заступник Роман Машовець, оформлював. Тобто, це ОП Машовець. Валерій Федорович попав в список кандидатів, так сказати, на нового главкома. І наскільки я пам'ятаю цей весь концепт, що після генерала Хомчака хотіли все-таки вибрати більш
більш сучасного і вибрали Валерія Федоровича. Я вас зрозумів. Але все ж таки, от безвідносно зараз до всіх персоналій і того, що зробили ви і що зробив він. Він герой? Я б це не говорила такими термінами. Але чому? А що значить герой? Що для вас значить герой? Я вважаю, що людина, яка 2 роки керувала в найважкіший час цією всією махіною, вона все ж таки заслуговує. Сергій, а президент герой? Частково так. А частково? А буває частковий герой, а буває не частково? Я не думаю, що людина може бути в усьому герой або в усьому молодець. А Петро Олексійович герой? Частково так. Частково. То давайте не використовувати цей термін. Герой дуже зрозумілий по відношенню до військовослужбовця, який робить вчинок, піддаючи небезпеці своє життя, здоров'я. От там все зрозуміло. І в нас дуже багато таких героїв. Коли ми заходимо на стратегічний рівень, людина має таку ціну своєї помилки, робить стільки, кожен її крок робить стільки хвиль і неймовірних змін в середовищі, що дуже важко оцінити. І я все-таки схиляюсь до того, що все те, що ми комунікуємо, проводимо якісь оцінки, це все зараз поточне. От історія оцінить. От через 10, 15, 20, 30 років уже заангажовані історики, які зараз тільки народжуються, будуть проводити дослідження і робити оцінку всьому тому, що відбувалося. І тоді, якщо ми ще будемо живі, так сказати, діти, внуки нам принесуть аналітичний огляд щодо тих подій, що відбувалися в 22-му, 23-му, 24-му роках, і ми зможемо прочитати, яка ж була розстановка сил і яким чином це оцінюється відповідно подіям тої чи іншої особи. От я просто до кінця не можу зрозуміти, чому це сталося в тому плані, що Валерій Федорович, якого любить вся країна, який є уособленням української перемоги, опинюється якимось чином в Лондоні, і це відбувається після того, як президент підписує указ про те, що він Дивіться, от герой про що ми України. зараз будемо говорити? Я не раз зазначала про цю людину. Він завалив південний контрнаступ. При цьому це не значить, що він був непроінформований, чи мене особливо, знаєте, сумно веселить, як чорний гумор, коли там кажуть, йому не давали, або ще щось. А що значить не давали? Ти главком. То сперечайся, якщо таке дійсно було. Це значить, що як главком неспроможний довести свою думку? Навіть ця конструкція не взлітає. Ви багато зробили для того, щоб закон про мобілізацію зараз існував в тому вигляді, в якому він існує. Військові називають його дуже кволим і дуже таким демократичним. Я теж про це пишу, що він дуже м'який. Так, він дуже м'який, з однієї сторони. З іншої сторони... Цивільні сприймаються як прям... Так, цивільні це сприймають як абсолютно тотальну кару, військові сприймають це як якісь, я не знаю, приколи для ухилянтів. В той же час вийшло так, що цим законопроектом обурили абсолютно всіх. І військових через те, що скасували і прибрали з тіла закону норму про демобілізацію, якою мотивували весь час військо. І особисто я дуже часто, коли комунікував з військовими, казав, не може бути такого. І законодавчий орган, він обов'язково про вас не забуде і подумає. І ви відслужите 3 роки, пацани. Треба всім відслужити по 3 роки. Почекайте, зараз приймуть цей закон, через 3 роки ви підете всі додому, не треба ходити в СЗЧ, не треба напиватись, не треба втікати. Просто давайте всі відслужимо по 3 роки. І тут виходить... Зробимо ривок такий, так? Зробимо ривок, так. І найважчі 3 роки. Виходить так, що ми перші, ті, хто вистояли перші 3 роки війни, це найважче насправді. Я з вами повністю згодна, Сергій. Я ще закінчу. І я слідкую за вашою сторінкою. Я за вашою теж. Дякую. Ви написали свого часу там, що якщо з тіла закону, так, то ви заблокуєте Раду. Да. Що малось на увазі, що зараз робиться для того, щоб закон про демобілізацію якнайшвидше вступив в силу, бо це ж одна єдина проблема. Ми не можемо мобілізувати людей,
не зазначають, що наскільки ми їх мобілізуємо. Тому що ніхто не хоче зараз, люди просто дивляться на військових як на рабів. В повному сенсі цього слова. Кріпаків, скоріше. Кріпаків, які не мають жодного терміну, не мають жодного чіткого механізму. Взагалі не йдеться про це. Вони сказали, 8 місяців ми будемо щось там планувати. Але 8 місяців на розробку такого законопроекту, як на мене, це дуже-дуже надзвичайно багато. Мало того, це більше. Тому що робоча група почала працювати влітку 23-го року. Бо, по-перше, я вже не кажу, що вона мала почати працювати влітку 21-го року чи 22-го, але тим не менше. І потім, це був один із факторів, чому мене вплоть не до того, що хотіли вигнати з комітету. Тому що я пересварилася там реально з усіма відносно темпів подальшого опрацювання. Відносно того, що був перший етап, коли робоча група відпрацювала. І, зокрема, 36 місяців ми це додали. Це було, принаймні, хоча б осінь 23-го, да? І потім цей законопроект заходить в комітет. І починається. Оце бла-бла-бла, бла-бла-бла. Коротше, фракції між фракціями. А давайте ми обговоримо загальні аспекти. А потім, Боже, у Кабміна неякісний законопроект, давайте ми його завернемо. І що врешті-решт? Завернули, знову прийшов іще... Добре, а персоналі хто це робив? Завернули. Є комітет, я розумію, що там є, наприклад, опозиція. Сергій, я ж пишу про персоналі. Це голова комітету. Завітневич. Да, який боїться просто приймати рішення. Зокрема. Окей, чому тоді СМ? Мало того, він безпосередньо, я ж його заступниця, і я пропрацювала кілька років, фактично, в такій, певній ієрархічній структурі, да, будучи заступником. Але в мене це напруження наростало. І фактично такий апогей того всього, відповідно, був пов'язаний з тим, що я наполягала на демократичному цивільному контролі над військовою організацією, тим, що відбувається у військах, і відносно того, щоб ми приймали більш жорсткі, швидкі, актуальні рішення, зокрема по мобілізації, проходженню служби, військового обліку тощо. І потім я це все описувала, він просто не повідомивши, ніяким чином не прокомунікувавши, подає постанову на звільнення мене з заступниці. І зговорюється з половиною комітету, щоб вони підписали. Так, але це все інтриги, знаєте, це ж не важливо, і людям це не важливо. Важливо дійсно те, що ви сказали, відносно прозорості, відносно того, щоб була політика, як полісі, я знаю свій шлях. І ми не говоримо про тотальну демобілізацію, ми говоримо про те, що якщо воюють всі, якщо всі долучаються до війни, то відповідно кожен робить свій вклад. І, зокрема, військовий вклад, він має мати якусь прозорість відносно того, скільки ти віддаси державі свого життя і яким чином ти здобудеш навики. Чому на початку повномасштабного вторгнення партія «Слуга народу» не сіла і не сказала, шановні, ось мобілізація, ось демобілізація. Здавалося б, це нагальні прості речі. Казалось про 2-3 тижні, і це була офіційна позиція не тільки партії, це казав президент. 2-3 тижні. Більшість людей вірили в 2-3 тижні. А от скажіть, ви вірили, що... Я не вірив в 2-3 тижні. Одну хвилинку. Тут питання в тому, що військові, які там мають певний чи інший досвід і мають принаймні кілька років служби, вони розуміли. Але я спостерігала і зустрічалася з дуже великою кількістю... Але ж це людина, у якої купа радників. Питання не в цьому. Не тому, що вірив президент, або хто йому радники, яка була віра в парламенті. Згадайте, лютий, березень 22-го року. Давайте будемо відверті. Більшість країни, все-таки, і в тому числі військові, і оця шалена мотивація, черги в ТЦК, цивільних, все-таки у нас була віра, що якщо ми зробимо тоді ривок і вистоїмо там місяць, наприклад, цей жах якось закінчиться, ми перейдемо на етап інший. Окей, нащо тоді це було артикулювати публічно? Що саме? Про місяць. Про місяць? 2-3 місяці. Просто... У мене немає для вас відповіді. Так відбувалося сприйняття і розуміння в суспільстві, розуміння у владі. Так відбувалася війна і етап повномасштабного вторгнення. І знаєте, в мене, наприклад, лютий і березень 22-го року, вони трохи як в тумані, тому що стільки всього відбувалося за день, що, як я згадувала, що оцінку тим подіям, реакціям тощо
можна буде надати тільки з холодним розумом років через 10-15. Окей, але ж не під час війни і не під те, що відбувається зараз, я не бачу чіткої, свого часу ви так казали Залужному, я не бачу чіткої стратегії військової. Я не бачу державної стратегії національної безпеки. Тобто, в чому, дивіться, в моєму розумінні... Давайте, вибачте, ми повертаємося до того, що плану досі немає. Плану досі немає. Але ми воюємо 3-й рік повномасштабного вторгнення. Плану немає. І у американців плану досі немає. Одна дуже розумна людина казала, що американці завжди виконують правильне рішення, коли переберуть всі інші варіанти. А як же тоді про нас можна сказати? Що ми взагалі, чесно, у нас є правильне рішення, у нас є правильний варіант, ми точно його уникаємо. Хто оцінить, що це правильне рішення? Тому що ми вже бачимо, як воно працює в інших країнах. А тепер дивіться, наведу приклад. Підготовка до війни, да? Так. В цьому я навіть захищу частково військове керівництво, в своїй артикуляції. Якщо б нас оцінили правильно по нашій підготовці, або переоцінили, плюс 100 тисяч біля кордону ми б витримали додаткових? Ні. Я маю на увазі, що, умовно кажучи, вони там нагнали 250 тисяч, да? А якщо б вони нас переоцінювали і бачили, Боже, як вони відкрито готуються, там, проводять ряд відкритих заходів, давайте ми наженемо 350 або 400. Ми і так по тонкій лінії пройшли нашої державності. І тут настільки в історії настільки все складно, якби, що, повторююсь, це має бути надана дуже професійна, холодна оцінка. Я вам розкажу історію свого підрозділу. Це коли в підрозділі 60% некомплекту. Коли поранення отримують люди, яким 59 років, які через півроку мають вийти на пенсію. Історії. Де ця молодь? Де ці люди, які мали б пройти вже навчання і поміняти цих людей? Ми з вами зараз спілкуємося, і ми спілкуємося тут. Так. Ви ж маєте можливість проводити свій подкаст? Так. Тобто, значить, ви думаєте, це заслуга СН? Ні, при чому тут СН? Це тієї військової системи, в якій ви служите. Я не думаю, що це заслуга військової системи, в якій я служу. А чия тоді це заслуга? Того, що я взяв відпустку і маю 3 дні для того, щоб записати подкаст. А відпустку в час воєнного стану ви взяли відповідно до чого? Відповідно щорічного плану відпустки. А хто прийняв цей закон? Точно не «Слуга народу». Це мій законопроект. На жаль, відпустки, щорічні відпустки, вони відбувалися під час АТО, ООС і інших. Ні, так, але під час воєнного стану вони були заборонені повністю. І перебуваючи на плацдармі Південного контрнаступу 22-го року, на прохання військовослужбовців, прямо звідти я задрафтила закон перший. Відносно відпустки 10 днів під час воєнного стану, який розкрив цю тематику. Аж ви ж розумієте, що 10 днів за рік – я розумію, але потім ми розширили. Мало. Можна було переформатувати Збройні сили взагалі повністю. І я наведу приклад. От є медична реформа, до неї можна по-різному ставитися, але вона пережила 2 політичні ітерації. Фактично, якщо реформа і зміни переживають 2 політичних покоління, це вже вони інституціоналізуються. Так, і там, коли сталі зміни. Це сталі зміни. А у нас зі Збройними силами такого не відбулося. Тобто, якщо в медичній сфері була пані Супрун, да? Знову ж, скільки хейту, негативу вона збирала, скільки неоднозначних там дій. Але історія показала, що той прорив, який був зроблений, він інституціоналізувався. Саме про це і кажу, що є пані Супрун, але немає пана Зеленського, який виходить і робить. Ні, він просто намагається пропетляти між крапельками інформації. Дивіться, ви зараз починаєте, я кажу про інше. А про що? Залужний міг стати Супрун. Але цього не відбулося. І ми втратили час. Я не кажу, що не відбулося певних кластерів, зміни т.д. і т.п., які просто середовище таке. Але не відбулося зміни інституційної системи. А у нього були всі можливості, і ми втратили час. І нам треба з цим щось робити. Мало того, ми зараз зменшили свої шанси на таке, тому що рівень мотивації і можливостей тоді був значно вищий. І оцим всім
Нам треба зараз жити і модифікуватися. Плюс-плюс подкаст збирає на FPV-дрони для 56-ї Маріупольської бригади, бійцем якої я є. Не забувай донатити, бо цим ти наближаєш нашу перемогу. Пан Кулєба, взагалі багато урядовців, посадовців, депутатів от зараз, знову ж таки, з величезним запізненням почали говорити про громадянську відповідальність. Ну, просто Кулєба нещодавно прям анонс слоупок, безвольне таке створіння. Це таке рожеве створіння, да? Мем такий. Не знаю, це мем моєї юності. Окей, буду знати. Чи зараз він використовується, але... Можливо. Так от, більшість посадовців зараз почали відкрито казати про громадянську відповідальність. Але чомусь завжди ми говоримо лише про українців, які знаходяться за кордоном в Європейському Союзі. Що ми їх повернемо назад. Так МЗС ж говорить про тих, хто за кордоном? Не зовсім так. Чи можемо ми взагалі застосовувати ту формулу, яку запропонував пан Кулєба, до тих українців, які знаходяться на окупованих територіях в Росії і також не виконують свій громадянський обов'язок? До речі, прекрасно. Бо виходить так, що в демократичних країнах ми будемо використовувати цей спосіб і щемити своїх громадян Сергій, за кордоном, це геніально. А там ні. Треба питання підняти. Ну, тобто, це не зовсім мій напрямок, да? Так. Він все-таки це зміщення акцентів на дипломатичну взаємодію, але тим не менше, я була якраз в робочій групі, ми опрацьовуємо питання там цифровізації, реєстрів, і, зокрема, це дотично до обмеження. Це прекрасно. Повністю підтримую. 5 мільйонів в Росії, 4 мільйони в ЄС. Принаймні, ми маємо виходити з такими заявами, ми маємо розвивати цей напрямок, і буквально сьогодні я зв'яжусь з МЗС відносно того, що у них там з баченням в цьому напрямку. О, дякую вам за це. Хотів передати вам запрошення, як член ініціативної групи за встановлення чітких термінів служби, як військовослужбовець, передати і запрошення від жінок-військовослужбовців, які 27 числа зберуться на протесті, а потім на прес-конференції щодо важливості встановлення чітких строків і термінів для військовослужбовців, і також урівняння, от виконуєш права, маєш обов'язки. От ці моменти. Дякую. Я такі заходи не відвідую, тому що ми тут все-таки маємо керуватися оцим військовим компонентом. Дуже важко спілкуватися з сім'ями військовослужбовців, коли вони не ставлять аргументацію щодо того, а що буде з фронтом, а що з колапсом, да? А чи будуть в Краматорську. Ну, тобто, можна мати соціальні навики, там, мистецтво, певних колег, проходити таку комунікацію. У мене воно не виходить, і щоб не нашкодити, немає. Тобто, ви ж знаєте, не тільки словом, а ділом, я за те, щоб ми прийшли до того, що кожен військовослужбовець знає цей шлях. І я зроблю все в межах своїх можливостей. Тому давайте сконцентруємося на тому форматі роботи, який дотримуюсь. Дякую вам за цю розмову. Сьогодні в студії у нас була заступниця голови Комітету національної безпеки і оборони. І розвідки. Верховної Ради України Мар'яна Безугла.